Дорогі діти, я вас вітаю, мої хороші. Сьогодні ми з вами розпочинаємо наш урок одиничка претеріту. Посібничок у нас в групі, сторіночка 7, будь ласка, можете користуватися або електронним посібником, або тим, який у вас є. Підведіть, будь ласка, зошит, ручку, все як потрібно. І ми з вами пригадуємо минулий час. Пам'ятаєте, ми вчили минулий час від сильних дієслів. А це слабкі дієслова. Панові Альтеру 78 років, і він часто розповідає про своє дитинство. Ось що він сьогодні розповідає своїй онуці Аті. Я жив у селі. Б. Я грав часто з друзями. С. Я годував щодня птахів. Де я ходив у ліс щонеділі. Е. Я любив дівчинку. І Ефка, але я ебе іх загде з німендем, але я цього нікому не казав. Наше завдання. А що вони хотіли, щоб ми виділили форми, напевне? Я? Das Akzent. Ні, тут немає нічого, не кажуть, виділяйте форму. Які дієслова, а ось воно, використовує пан Альтерс? Mal sie an und ergänze die Tabelle. Претеріту, минулий час, який він використовував. І інфінітів від цих дієслів. Дивіться, ми виписали із першого речення, бачите? Лєбте. Жив. А як буде жити інфінітів? Лєбен. І ми поруч ось тут записуємо лєбен. В другому реченні, який у нас був претеритум. Шпільте. А як від нього буде інфінітив? Давайте подивимося. Шпільєн. Грати. Да? Давайте дивитись далі. Ставте відео на паузу. Раз, два, три, чотири. Із чотирьох речень списуйте і ставте інфінітиви, діти. Ось тут. Ставте відео на паузу. Поїхали. Саме хороші. Знімайте з паузи. І давайте будемо дивитися. Шпільте грав інфінітив шпілін. Фютерте годував, фютер годувати, вандерте гуляв, гуляти, вандерне, лібте любив, лібен любить, любити, вірніше, і закте казав, заген казати. Я? А ну подивіться у вас так. Будемо сподіватися, що так, якщо не так. Кажіть мені, зараз ми з вами будемо пригадувати wann verwendet man das Präteritum? Коли вживається минулий час? Коли ви розповідаєте про те, що сталося у минулому? Модальні дієслова können, wollen тощо, і дієслова sein, haben, werden, а також безособове es gibt, використовується в претеритумі, навіть якщо решта тексту в перфекті. Дивіться. Ich bin, це ж bin aufgestanden. Перфект. Пам'ятаєте, ми вчили? Вчора я встав о 6:30. Окей. Але тут у нас буде претеритум. Es war noch dunkel. Було ще темно, бо це war від дієслова sein. І нормальне дієслово снідати, я швидко поснідав, знову буде в перфекті habe gefrühstückt. Тобто модальні дієслова і дієслова sein, haben, werden і es gibt використовуються в претеритумі, який будується як, давайте подивимось. Спілен, давайте подивимося. Я грав спільте, du spieltest. Sie es spielte. Wir spielten. Ihr spieltet. Sie spielten. Отож,
Беремо основу дієслова «шпіль», приміром, чорненьку, і ставимо до нього закінчення минулого часу претеритум. Те, тест, те, тен, тет і тен. Ось тут. Бачите? Так, мої хороші, сторіночка 8 є. З'їхали далі. Знов-таки тут пішли у нас вправки готові. Вам ліпше роздрукувати цю сторіночку 9, але уже як получиться. Можете писати в зошиті і з екрану. Поїхали. Доповніть слабкі дієслова в претеритумі. Як? Давайте дивитися. Лєбен. Бачите, вони виділили лєб чорним. Лєб. Суфікс інфінітиву «н» ми викидаємо. Якщо я, то як це буде? Я жив. Пишете оцей «леб» і ставите суфікс «те». Вам необхідно зараз записати ось цю табличку в наш товстий зошит. Візьміть мінімум на 96 листків зошит. Бачите, і буде закінчення «те». Ось так ми його і поставили. Получилося «іх лєб те». Те саме зробіть, будь ласка, із «шукати зухи», «лічити целін», «вонен» жити, «заген» казати, «лібен» любити, «замен» збирати, «вайнен» плакати, «аген» запитувати і «браухен» потребувати. Напишіть, будь ласка, ось тут згідно цих осіб, діти, ставте на паузу, мої хороші. Що у вас вийшло? Зухте, діти. Чому зухте? Тому що «с» закінчення буде «те». Таке самісіньке, як в «іх». Я? Я, мої хороші. Дивимось далі. «Цель» – «тен». Чому «тен»? Тому що «ми» закінчення «тен». «Вонен» – та самісінька пісня «тен», бо вони однакові. Загте. Чому загте? Тому що я. Добре. Лібте. Любив. Чому? Тому що я. Замельтест. Чому? Тому що ти. Вайн. Вайнтет. Чому? Тому що ви. Агтест. Чому? Тому що ти. І. Браухте. Чому? Тому що він. Зрозуміли, діти? Якщо вам не зрозуміло, ви йдете до мене, ми розбираємося з вами. З деякими слабкими дієсловами потрібно бути обережними в претеритумі. Дивіться, дієш там, коли основа закінчується. Ось основа дієслова – це цей кусочок без закінчення «н». На «д» або на «т». Дивіться, що це таке? «Ер», «фоден», «едон» і «гбадити». Щоб не було «бад те», ми ставимо закінчення перед «те» букву «е». Получається у нас закінчення «бадете», «ете». Минулого літа «бадетене» «є» і «мея». Я? А тут як буде «абетен», «реден» і «антвотен»? Зробіть, мої хороші. Будемо перевіряти. Я працював в, як буде, «іхі». Arbeit списали, суфікс «т», тому що це «я», і закінчення буде між «т» основою і «т» суфіксом «е», щоб легше вимовлялося. Arbeit, «т», працював. Так само, він говорив «redet», «antwortetest», тому що «ти». Зрозуміло? Так само «е» ставиться перед закінченням, якщо у нас основа дієслова закінчується на «ми» і «м». Дійшли студенти «зайхнетен» і «меген» завжди залюбки малювали. Учні, я? Дітки рахували дуже швидко. «Регнен» дощити, «однен» організовувати і «атмен» дихати. Поставте, діти, відео на паузу, зробіть ось це номер два положення. Зробіть цю вправку, будемо зараз перевіряти. «Ді кінда» що робили? «Рехнетен».
Ez дощило, регнете. Орнен. Що тут у нас? Орднете. Чому в скобочках не в дужечках поставили? Бо не ясно, чи це вона, чи це вони. Я? І ви атметет. Атметет, тому що і. І останні діти на сьогодні. Це третє. Сузамен гезетстер хенбаревербен. Дії слова із префіксами, які відділяються. Ці дієслова також будуть мати префікси, які відділяються в кінці, в претеритумі. Дивіться, в теперішньому часі. Пані Альта наводить порядок у квартирі. І вона прибирала також, коли була дитиною. Пан Альтерс любить робити покупки. І він скуповувався, коли був дитиною теж. А ну давайте, діти, абхолін, це забирати я. Мітшпілін гратися з. І Алфвахен прокидався. Як ви скажете, ми забрали бабусю, забирає Хольтен. Забираємо бабусю із банхофу, як це буде, мої гроші. Аб. В кінці, бачите? Хольтен оме іме, ом банхоф аб. Мітшпілен. Варум грає пільте. Пільте ельке ні міт. Ді кінда ауф. Кінці вахтен. Ді кінда вахтен зонтакс умзібен уа ауф. Діти, тут ми зупиняємося, тому що у нас наступні дієслова. Ми будемо дивитися, що таке іхлахте іхлахе. Поки що, подивіться, будь ласка, чи зрозуміли ви добре ось цю тему. Претеритум від шваге вербен. До завтра, мої хороші.